Доброго дня, шановні глядачі та підписники каналу Totus Tractor. Сьогодні у нас на відеоогляді нова поставка японських міні-тракторів на майданчик у місті Рівне. Прийшло досить непогана кількість хороших японських тракторців, з яких ви зможете вибрати собі якісного помічника. Перейдемо до першого варіанту. Kubota GL260. Має трьохциліндровий двигун на 26 кінських сил. Гідропідсилювач керма. Напівгідравлічна коробка передач реверсивного типу, 16 вперед, 16 назад. Напрацювання 769 мотогодин. Резина спереді нова БКТ та ззаді також. Розширювальний диск, який можна збільшити ширину колії, вал відбору потужності на 4 швидкості вперед, 1 назад. Боковий гідроциліндр з плаваючими режимами. У комплекті з касом безпеки та козирьком. Навісочка на трьохточковому кріпленні, трикутничок швидкозйому, боковий гідроциліндр, оригінальна куботівська фреза шириною 1,60 м. Та погляньте на стан ножів. Ножі як нові. Ось такий комплектик на рівненському майданчику коштує 9300 умовних одиниць. Переходимо до наступного. Kubota GL27. Має трьохциліндровий двигун на 27 сил, гідропідсилювач керма, резина спереді Bridgestone, оригінальна японська, ззаді теж розширювальний диск, механічна коробка передач, два ряди повишених, понижених, реверс, 777 мотогодин напрацювання, серворуль, боковий гідроциліндр з плаваючим режимом, та речах самої навісочки. Каркас безпеки, навісне обладнання на трьохточці, фреза шириною 1,60 м. Та погляньте на потужні ножі, які на ньому встановлені. Ось такий тракторець коштує 9600 умовних одиниць. Наступний у нас іде уже кабінка. Kubota GL25. Теж трьохциліндровий двигун на 25 сил, гідропідсилювач керма, резина спереді БКТ нова, ззаді японська Bridgestone. Відразу поглянемо на фрезу. Трьохточка, трикутничок швидкозйому, боковий гідроциліндр, фреза шириною 1,50 м, ножі у хорошому стані. Та давайте заглянемо усередину. У нас тут механічна коробка передач, два ряди повишених, понижених, реверс за кермом сховався. Напрацювання 945 мотогодин, пам'ять навісочки, боковий циліндр з плаваючими режимами, підключаємо передок, оберт на місці та оснащений пічкою. Ось такий комплектик коштує 11 тисяч умовних одиниць. Наступним у нас іде Kubota GL280 на 28 сил, трьохциліндровий двигун, гідропідсилювач керма, дві резини рідні японські, кабінка оснащена як пічкою, так і кондиціонером, трьохточкове кріплення, трикутничок швидкозйому, боковий гідроциліндр та оригінальна фреза шириною 1,80 м. Ножі у дуже хорошому стані. Заглянемо всередину. Напівгідравлічна коробка передач реверсивного типу. Напрацювання 935 мотогодин. Серворуль, пам'ять навіски, оберт на місці. Боковий гідроциліндр теж з плаваючими режимами. Та кабінка оснащена. Пічка, кондиціонер, магнітола, додаткове світло. Ось такий комплектик коштує 12400 умовних одиниць. Наступним у нас іде найбільший тракторець нової поставки Kubota GL321. Трьохциліндровий двигун на 32 кінські сили. Боковий
гідроциліндр відразу по навісочці. Трьохточкове кріплення, трикутничок швидкозйому, фреза шириною 1,70 м, ножі у хорошому стані, є гідропідсилювач керма, рідня японська кабінка нового зразка, резина що ззаді, що спереду, японська Bridgestone. Заглянемо всередину. Напівгідравлічна коробка передач реверсивного типу, напрацювання 837 мотогодин, пам'ять навіски. Ну, по цьому тракторці максимальна комплектація тракторця. Та пічка, кондиціонер, додаткове світло і магнітола. І останнім, найменшим тракторцем цієї поставочки є Yanmar F6. Коротка база, на 16 кінських сил, трьохциліндровий двигунчик. Напрацювання 617 мотогодин. Звичайна механічна коробка передач, ряд повищених, понижених передач. Робота з навісочкою за одним речагом. Що спереді, що ззаді, оригінальна японська резина. Фреза шириною 1,20 м. І особливість цього тракторця, що відразу він йде на трьохточковому кріпленні. Погляньте на ножі. Дуже хороший стан. Янмарчик коштує 5500 умовних одиниць. Жель 321 коштує 13200 умовних одиниць. Тому хто бажає замовити японського міні-тракторця, звертайтеся за номером телефону нашої компанії або заїжджайте на майданчик у Рівному, Вінниці та Одесі. Разом до перемоги!